Ну і спочатку коротко про головне. В російському старому Осколі скоїли замах на колишнього мера-колаборанта Куп'янська Геннадія Мацегоро. Зараз зрадник в критичному стані. Про це повідомило головне управління розвідки України. За їхніми даними, Мацегоро обіймав посаду міського голови Куп'янська Харківської області від забороненої партії ОПЗЖ. Спочатку повномасштабного вторгнення він пішов на співпрацю з російськими загарбниками, а у червні підписав так званий протокол створення окупаційної харківської адміністрації і публічно про це оголосив. Після звільнення Куп'янська в вересні 22-го Мацегора втік з росіянами до Білгородської області. Зараз лікарі другу добу поспіль намагаються врятувати колаборанта. Ну і нагадаю, напередодні Харківська обласна прокуратура оголосила підозру Мацегорі. Екс-мера Куп'янська судитимуть за держзраду. І за даними слідства, він допомагав російським військовим з транспортом, паливом, житлом та їжею. Через його дії вони змогли окупувати Куп'янськ.